В Америці бушують арктичні холоди. Особливо дісталося Чикаго. Тут закрили сотні шкіл та скасували тисячі авіарейсів. Робітники залізниці підпалили колії, аби забезпечити безперебійний рух потягів. Та це не завадило чикагцям піти на пляж. Задля розваги величезну залу наповнили мільйоном пластикових білих м'ячів, що імітують океан. А ще тут є шезлонги, рятувальні пости, парасольки та надувні човни. Відвідати пляж безкоштовно можуть усі бажаючі. Навіть у найлютіші морози не пускайте холод у своє серце.